1 вересня в Україні збільшили соціальні стандарти. Зріс прожитковий мінімум, а відтак і більшість виплат з державного бюджету. Про це повідомили у Департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Відтепер мінімальна заробітна плата становить 1378 гривень. Бюджетникам перераховують виплати з 1 вересня. 1 вересня відбувається підвищення соціальних стандартів, а саме ті стандарти, які мали підвищуватись з 1 грудня 2015 року, перенесено це підвищення, прораховано державний бюджет України на 2015 рік і перенесено це підвищення з 1 вересня. Тобто, якщо ми мали прожиткові мінімуми для дітей віком до 6 років 1032 гривні, то з 1 вересня вже сьогодні маємо 1167 гривень. Дітей віком від 6 до 18 років з 1 січня було 1286 гривень, то з 1 вересня ми маємо 1455 гривень. Працездатних осіб було 1218 гривень. З цим прожитковим мінімумом пов'язана мінімальна заробітна плата. Тобто ми мали 1218 гривень, на сьогоднішній день ми вже маємо 1378 гривень. Осіб, які втратили працездатність, до цього прожиткового мінімуму ми маємо прив'язаність мінімальної пенсії, це 949 гривень було і є зараз 1074 гривні. Разом із підвищенням зарплат зросте і стипендія на 13%. Збільшить також мінімальну пенсію. Вона становитиме 1074 гривні.